Усе могло статися по-іншому. Мій чоловік вже був за крок до того, аби виїхати за кордон. І випадку, і вам я вдячна, що не дурили мене, і я відчула себе вільною і дозволила собі нарешті не сумніватись і наважилась почати нове життя. Алло, Кароліно, я слухаю вас. Його важко почати це нове життя. Якби я знала раніше, як воно зміниться, мабуть, зробила б це давно. Та що тепер про це згадувати? У мене є мій чоловік. У Олега є ти. Кароліна зітхнула. Порадитись, кажеш? Зоя тут, мабуть, зробила затяжку. Працюй над стосунками. Я щиро бажаю вам подолати теперішні проблеми, бо, мабуть, у вас зараз нелегкий період. Але знаєш, ти слухаєш, Кароліно, я тобі хочу сказати одну важливу річ. Я це лише тепер зрозуміла. Не повторюй моєї помилки. У нашому союзі я була сильною, а Олег – добрим, чуйним, вірним. Так, але всі життєві та побутові проблеми вирішувала я. І я була, по суті, головою сім'ї і соромилась підкреслювати це. А він і не переймався, він думав, що все навпаки. Я не розвіювала цих ілюзій. І так могло тривати все життя, бо варіантів співіснування є безліч і жодного єдино прийнятного немає. Але, зрештою, в усіх свої стосунки, і, може, тобі не потрібні ці поради. Вибач. Вухо було гарячим, чи то від почутого, чи від розігрітого корпусу телефону. То йому нема куди повертатись у Києві? Тільки запитала Кароліна. Звідки ти взяла, що він повертатиметься? Ну, хочеш, я з ним поговорю. Але воно не допоможе. Я йому пропонувала піти працювати до своєї львівської товаришки. Вона має ріелторську фірму, але він каже, і в принципі має рацію, що ринок нерухомості зараз лежить, перечікує на самому дні економічні негаразди. Нема сенсу там зараз працювати. Кароліна мовчала. Вони спілкуються, але вона про це нічого не знає. І часто ви з ним розмовляєте? Ну, це вже ти поводишся як класична дружина. Запитаю у нього. Чого дзвонила, чого тієї розмови досягла? Та хоча б то, що тепер знає, Зоя вийшла заміж за того свого однокласника, а Кароліна з Олегом і далі живуть на віру, а тепер вже вона і не хоче заміж. А куди стріла, туди і брила. Така вже година телефонних розмов настала. Набрала номер Марини. Серце бухало, поки мобілка шукала мережу, а коли вже заграла у слухавці мелодія очікування, Кароліні защипало в носі. «Марино, це я. Бачу, що ти. Марино!» Кароліна заплакала несподівано для себе. І не закінчити, не почавши, і говорити не в змозі, бо горло перехопило. «Ну що ти? Ну припини! Ну це мі мало все закінчитися!» Холод у голосі Марини розтанув. Кароліні понад усе захотілося зараз опинитись поруч з нею. «Ні, ти неправильно зрозуміла», – витиснула вона нарешті з себе. «Нічого ще не закінчилось. Я хочу Олегові допомогти, а він нічого не хоче. Мені здалося, він повернеться до Зої, а Зоя заміж вийшла. А ти що, не знала, що заміж? Ні. Вона заміж вийшла і вагітна. Вагітна? Ну так». Марина розгубилась, і Кароліна раптом зрозуміла, чому. «Олег знає про це? Правда?» «Ну,
Та знає, якщо вони розмовляють, спілкуються між собою, то ясна річ, що знає. Ну, ти мала б радіти, що не будуєш своє щастя на нещасті інших. Що навпаки, ось так все склалося, і кожен має пару. Але в нас все погано, Марино. Ми вже не пара, ми чужі. І це до кращого. Так, щоб ти знала. У тебе все життя попереду. Олег казав тобі, що не зможе стати батьком. Ти знаєш про це? Кароліні дух перехопила. Як видихнула вона. Ну, от бачиш, я майже була впевнена, що ти про це не знаєш. І я, мабуть, не у свої справи пхаюсь. І, звичайно, такі речі не впливають на почуття і на бажання людей бути разом. Зрештою, проблеми вирішуються. Медицина зараз має великі можливості. Але єдине, чого не може бути в сім'ї, це замовчування такої важливої інформації, приховування її. Або ця інформація для нього не є важливою. «Вітер», – зронила Кароліна. Вона не знала, як підступитись до своїх запитань. На репетиції космос двічі обсмикував Кароліну. «Що з тобою? Про що думаєш, Кароліна?» Вона була неуважною, зануреною у себе, лише під кінець почала працювати. «Прокинулась? Вітаю», – помітив космос. «І до завтра». Тепер вони репетирували щодня. Здача вистави стрімко наближалась. «Олег мав би сказати, – думала Кароліна, – правда, ховається там, де не договорюють. Тепер недомовки спливли, потягнули за собою ту напівправду, яка насправді виявилась брехнею. 2 дні вона не знала, як йому сказати, але так сталося, – що про таємниці одне одного вони дізнались майже одночасно. Він сам її запитав буденним голосом. «Кароліна, то ця кімната належить Зої?» Чужим знедуженим голосом. Кароліна щойно внесла з кухні банічок з розігрітою вечерею. Олег лежав на дивані, пульт у руці. «То ми цю кімнату у Зої винаймаємо?» Не повертаючи голови. «Відступна, я так розумію, змовились, так?» «Відступна та змовились, про що він говорить?» І Кароліна замість усе пояснити, замість сказати, що він взагалі все неправильно зрозумів, підвищила голос і вимовила зовсім інше. «А ти мені чому не сказав, що безплідний?» Гидко прозвучало, її внутрішнє присмикнуло. Вона відчувала себе зараз бабою-скандалісткою, чужою і огидною. «То ми, виходить, квити?» Олег підвівся, сунув ноги в капці і, обережно обминувши Кароліну, вийшов з кімнати. З кухні було чути голос Сашуні. Він щойно повернувся з чергового фотополювання. Готовий був тут таки розкласти трофеї, хвалитися знахідками, було лиш скинути в міст картки з фотоапарата на ноутбук. Кароліна сказала собі «так» і акуратно позбирала зі столу зайве. Постелила серветку, поставила тарілку,
протерла келих. Невідомо, щоправда, для чого ні вина, ні соку у них нема. Виклала на тарілку дві ложки печені з банічка, дістала з холодильника салат, затягнутий харчовою плівкою. Що ж вона сама поїсти не може? Ще й як може? Але вона не хотіла салату. І до печені апетит пропав. Потім поїсть. Підвелась за двері і вийшла з квартири. Ніхто, мабуть, і не помітив. Брат сам подзвонив. У кишені врухнулась мобілка, голос Руджера злетів у приспіві «Римських канікул». Як Роберт відчув, що вона потребує його зараз найбільш? Чи Марина розповіла про їхню розмову? «Привіт, Роберте!» «Привіт, Кароліна! Що там шурхотить у тебе?» «Це вітер. Ідеш додому?» «З дому йду. Куди це на ніч?» «Не знаю, куди. Заблукало», – усміхнувся він. «Коли видається, що заблукав, заплутався і таке інше, варто зупинитись і розвернутись. Можна здати трохи назад. Я завжди так роблю». «Ти?» Вона ніколи не припускала, що брат може заплутатись у чомусь. У слухавці пролунало його фірмове подвійне «гум-гум». «А що там зараз біля тебе?» «Ринва», – розвернулась вона, – «частина відсутня. Авто, припарковане на тротуарі, не обійти. П'яничка щулиться біля крамниці. Зараз сніг піде». «Так і не зрозумів, де ти?» «На вулиці Чупринки. Від центру йдеш чи навпаки?» «Від центру. Тоді зараз побачиш будинок під номером 50. Підведи очі і подивись. Це щось надзвичайне. Я вже попри 56-й проходжу». «Ти що, 50-й не зауважила?» «Ні. Тоді з тобою справді щось коїться. Такі будинки не проминають, не помітивши. Там поблизу є кав'ярня. Заходь, спокійно поговоримо. Як ти знаєш? У тебе що там, відеотелефон?» «У Львові куди не глянь, усюди поблизу кав'ярня». «Вгадав. Заходжу. Ти про будинок номер 50 згадав?» «Ні, цей будинок я добре пам'ятаю. Там одна дівчина жила, я в неї був закоханий». «О, це новина. Почекай секунду. Каву лати, будь ласка». «Ні, дякую». «Що ти кажеш? Хто вона така була, та дівчина?» «Оля приїжджала до своїх родичів у Висіч, а я потім з'їздив до неї». «Коли ти встиг?» «У 8 класі. Зайти поцікавитись».Насправді ж хочу сказати одну просту річ. Варто, бодай, намагатися зрозуміти, що відбулося, і жити далі. Я не знаю, що в мене відбувається. Дякую. Цукру не треба. Не розчу. Це я не тобі, Роберте. Мені каву принесли. Почекай. Таке перехрестя. Нічого не чую. Зараз з'їду. Секунду. Марина каже, що ти деяких важливих речей не знала. Не знала. Ми вдвох щось приховували одне від одного. А тепер воно вийшло на поверхню. Усі брешуть, Роберте. Я теж не знав, звідки у вас житло. Нагоди не було розказати. Та я ж не дорікаю.
І Олегові не було дотепер нагоди розказати. Справи не йдуть, він у депресії, і нічого в нього не виходить. Усе не так. Прийти і сказати, а цю кімнату, яви, твоя дружина нам здає на пільгових умовах. Кароліно, я не знаю, що тобі на це сказати, сестричка, і все, що я тут намолов, дурня. Зараз думатиму, ну що я тут тобі наплів? Які двері в минуле, такий розбір польотів. Ні, все так і все не так. Не слухай мене, просто знай, я завжди готовий тебе підтримати, навіть якщо не знаю, чим саме. От не йшло з голови і все. Крутилося і крутилося. Міг не говорити допори до часу, міг відкладати розмову на потім, на більш лагідну хвилину, думала Кароліна вночі. Але ж він бачив, що п'ю таблетки і нічого мені не казав. Ось чого не розумію. Бачив, що п'ю, труюся хімією, і мовчав. Пані Стася ніколи не була заміжня. Чоловіки так були, каже вона Кароліні довірливо, як жінка жінці, а чоловіка не дочекалася. Вона відкладає у бік своє вишивання, знімає окуляри, завжди в стосунках вибирала вона за одним основним критерієм, щоб був захисником. Чи не дивує це Кароліну, що вона вибирала? Це не хвилькуватість старої пані. Бачила б її Кароліна років 30 та навіть ще 20 тому, а от із заміжжям не пощастило. Може, справді існує той вінець безшлюбності, бо кожного разу щось ставало на заваді. Але як би там не була, жінці важливо відчувати себе захищеною. Хоча найкращий її захисник – вона сама. І не бути легкою здобиччю для чоловіка, бо чоловік цінує лише те, до чого йому доводиться докладати зусиль. Пані Стася ховає рукоділля у целофановий пакет, миє руки і починає черговий урок кулінарної майстерності. Візьми, дівчинко, зошит, не сподівайся на пам'ять і на комп'ютер не сподівайся. Що записано рукою, не пропаде. Правдивий галицький цибібак – це просто. Бісквіт, уточнює учениця. «По-нашому цвібак», – відповідає пані Стася. «Нам потрібні дві прозорі посудини. От, скажімо, ці дві склянки». Кароліна уважно спостерігає за діями сусідки. «Вибиваєш у склянку стільки яєць, зі скількох пектимеш цвібак, скажімо, з трьох, так? Вибиваємо в склянку, ставимо другу, порожню, поруч, бачиш? І насипаємо цукру на той самий рівень. Диви сюди. Рівно стільки ж було б 10 яєць стояло поруч в політровому слоїку. Розумієш принцип? Пані Стася грюкає посудом, витягає з шафки високе полив'яне горня, більше схоже на банячок, висипає до нього цукор із склянки, а в спорожнілу склянку, де денці якої пристали крупинки цукру, насипає борошно на той самий рівень, що яйця поруч. Усе. Всі дози визначено. Тепер до цукру додаває яйця, підсуває горня до Кароліни. Ось тобі міксер, збивай набіло. Кароліна увімкнула міксер, і пані Стася замовкла. Бо все одно за тим шумом нічого не чути. Кароліна бачила, як вона зазирнула до духовки, що вже достатньо нагрілась для випікання, як готувала форму для бісквіта, і думала про те, що почула. Вона себе захищеною не відчуває. Міксер мусив відпочити, бо корпус нагрівся і почав смердіти. А пані Стасі все ще не видавалося, що яйця із цукром недостатньо добре збиті. Нарешті Кароліна почула досить
обережно почала додавати ложкою борошна, вимішуючи, наполягала пані Стася вгору вниз. Кароліна спробувала роздивитись на її обличчі ознаки того, що вона жартує. Але пані Стася говорила цілком серйозно. Не крутити ложкою, а саме затягувати борошно до середини. Дрібниці впливають на успіх будь-якого діла. Хоч бісквіт вийшов високий, легкий та пухкий. Головне – технологія, повторила пані Стася. І досвід. Коли матимемо бажання та можливість купити побільше різного м'ясива, навчу тебе готувати правдивий старольвівський бігос, пообіцяла пані Стася за кавою. В ідеалі має бути і дичина, але цілком підійде і свинина, курятина. Всього потроху. Обов'язково копчені реберця. Плюс свіжа та кисла капуста. Жінка, яка вміє готувати бігос, знає, що таке смак життя. Прошу цю думку записати до своїх переписів, пані Шехова. А ви що в чоловіках найбільше цінуєте? Аліна Стахівна обхопила себе руками, це був її улюблений жест з будь-якого приводу. Коли в житті чоловіка є сенс, бодай тимчасовий. А відносно вас, яким він має бути? Це вже друге питання. Воно матиме значення або ні, залежно від того, чи є у нього сенс життя. Так це і жінок стосується, думала Кароліна. Вічний сенс і проміжна мета. Життєва мета і тимчасовий сенс. Олег сидів в інтернеті, поруч з ноутбуком стояла брудна тарілка із засохлою калюшкою кетчупу. Він був у доброму гуморі, рвучко випростався, обняв Кароліну, поцілував її за вухом і, підхопивши тарілку за горнятко із залишками кави, вийшов з кімнати. Такі перепади настрою її вже не дивували. «Олеже», – запитала вона через кілька хвилин, – «ти маєш якусь мету?» «Яку мету?» «Або сенс життя?» «Який у твого життя сенс?» «Що на тебе найшло?» «Скажи, ти думав про це? А який сенс твого життя? Яка мета?» «Мого?» «Я ще не знаю, але намітки вже є», – Олег відірвав погляд від монітора. «Бути ведучою на телебаченні? Не зовсім. А я хочу бути космонавтом». «Дуже смішно. Я тебе про серйозні речі запитую». Олег відповів штучним сміхом, дитяча розмова, і махнув рукою. І Кароліна подумала, що йому нема що сказати. І тому він відмахується і каже, що розмова дитяча. Аліна Стахівна сказала, завтра читатимемо Драйзера. Вона завжди говорила у множині «ми». І це було правильно. Вони готували ці уривки разом. Одна підбирала, друга читала перед камерою. Що саме Драйзера? Американську трагедію. Тримай книжку. Чи відомо тобі, Кароліна, що Теодор Драйзер мав певний стосунок до нашої Одеси? Хтось із його предків походив з Одеси. Такі дивні паралелі часом у житті трапляються. Ще більш дивні, ніж ви собі можете уявити, подумала Кароліна.
Вечір вдома несподівано видався майже такий, як кілька місяців тому. Олег заніс до кімнати тацю з чаєм та печивом, тримав обома руками, ногою намагався причинити двері. Кароліна підвелась, допомогла. «Олеже, скажи чесно, я стала надто легкою здобиччю для тебе. Звідси всі наші проблеми?» Олег поставив тацю на столик, закрив очі долоною лівої руки, і Кароліна побачила, як у нього трусяться плечі. Він сміявся. «Що?» – не витримала вона. «Що? Які дурниці ти часом верзеш?» Прийшов він до тями, відсміявшись, зітхнув, розтер долоною обличчя. «Які дурниці!» Пательня пострілює розпеченим жиром. Розпашила пані Стася, спритно перекидає котлети іншим боком, притискає мобілку плечем до вуха, вигукує вбік і вгору. «Сміття! Сміття!» Генік повертається на кухню, забирає пакет з відра. «Стоп!» – Кароліна збирає зі столу цибулеве лушпиння, відправляє до сміття порожню упаковку від заморожених овочів. «Тепер все. Усе за списком, а хліб звичайний, карпатський». Пані Стася до Генека, прикривши мобілку долонею. Генек робить широкий прощальний жест, призначений усім, і тітка змахує йому рукою. «Мантелепо, це вона не йому. Для чого твоя Галя купила тобі червоне пальто з червоним капелюхом? Я тебе запитую, не уникай відповіді. Щоб тебе водії бачили? А ти що робиш? Так, і що? І що? На ринок люди теж гарно вбираються. Кілька пакетів і не замастиш свого пальта селедцем. У пані Стасі три товаришки, з якими вона спілкується телефоном. Перевірена роками дружба не потерпає від того, що доводиться місяцями не бачитись. З цією подругою, яку пані Стасі називає... Не вистачає терпіння дочекатися, поки вона вибере, бодай, цибулю порей. Тому товаришка виходить з дому сама, переходить дороги не там або не на те світло, і водії вдаряють по гальмах, щоб не збити дивачку, що ігнорує правила безпеки. Тому донька купила їй червоне пальто і червоний капелюх, щоб маму було здалеку видно. Але мама тепер забуває цей захисний комплект на діти. Як на мене, їй просто не вистачає яскравих вражень, зауважила Кароліна, забираючись з кухні з тарілками та банячком з овочевим рагу. І червоний одяг цю потребу лише посилює. А що тоді мені казати, пані Стася прибирала за собою на плиті. Я взагалі з хати не виходжу, але навчилася отримувати те, що потребую, незважаючи на ці жахливі сходи. Хай їм грець, людина мусить пристосуватись до обставин, які не сила змінити. А ви ніколи не думали, щоб поміняти свої кімнати на перший поверх? Як можна, обурилась пані Стася, тут мій дім. Олег допоміг накрити на стіл. У кімнаті мовчки поїли. «Зроблю чаю», – зібрав тарілки. Роберт дзвонив. «Коли? Щойно тобі. Я не встиг, думав, ти в кімнаті. У навушниках був. Роберт завтра буде у Львові».
«У Львові?» Кароліна здивувалась так, немов почула щось неймовірне. Брат поставив свій форт під вікнами на подвір'ї, там, де Олег тримав свій Міцубіші Лансер. Зайшли до хати, і Кароліна здогадалась, що за мить перед тим за дверима вони урвали якусь нелегку розмову, бо надто старанно обидва робили вигляд, що все гаразд. Роберт розкинув руки, прийняв Кароліну у свої обійми. «Отже, – сказав, – показуйте свої апартаменти». Цієї хвилини пані Стасі щось знадобилось у ванні. «Які ви подібні?» – вийшла в коридор з цими словами. Вона ще від учора знала, що Кароліна з Олегом матимуть гостя. «Родичі, – відповіла Кароліна. «Не думав, що комуналки ще існують», – сказав Роберт, привітавшись. «Ну, яка ж це комуналка?» – підхопила тему пані Стася. «Це половина великого помешкання. Ми тут жили з сестрою. Сестра розлучилась, чоловік відсудив у неї одну кімнату і продав. Там відтоді мешкає Сашуня». Пані Стася зробила міні-зупинку і прискорено повела далі. «Ще одну кімнату згодом продав мій старший племінник. Нашу, до речі, кімнату Фіра відказниця купила, а племінник виїхав з дружиною до Німеччини. Але Фіра тут недовго затрималась, вона вже півроку в Ізраїлі. А кілька років тому нам пропонували продати всі кімнати в одні руки. Ми відмовились. Фіра, до речі, дешево кімнату продавала, але в нас не було грошей купити. Та й вистачає нам того, що є. Натомість маємо тепер добрих сусідів, вашу сестру з чоловіком». Пані Стася була налаштована поспілкуватись, наповнити день новими враженнями, якщо вже такий елегантський молодий пан завітав до їхньої оселі. Але пан гречно схилив голову, подякував за щось, мабуть, за інформацію, і ступив до кімнати, у дверях якої стояла сестра. Кароліна чекала від брата більш виразної реакції на їхнє житло. Роберт обійшов кімнату, провів долоною по перилах сходів, торкнувся горошку на кахлях і стримано зауважив. Непогано влаштувались. Їсти він не хотів, зупинявся десь по дорозі. «А от кава, так, кава мусить бить», – зауважив по-старольвівському. Півроку минуло, як вони бачились востаннє. Кароліна відчувала себе не зовсім комфортно, певний неспокій тримався між ними. Деякі теми мене обминали, і ще якесь відчуття третього зайвого було присутнє. І цим зайвим був Олег. Він мовчав. Тут у Кароліни було цілковито інакше життя, аніж влітку минулого року. Як ніби хтось креслив графік її життя і вивів ламану лінію, що після висічі пішла під іншим кутом, а після Києва ще інакше. Не вгору і не вниз, а лише в іншому напрямку, через усі точки, з радістю, розчаруваннями, без вихідів та новими сподіваннями. Кароліна наближалась поступово до якогось важливого рішення, і брат лише однією своєю присутністю підштовхнув її до того, щоб вона вперше сказала про цей вголос. Ніяковість відчувалася у її короткому повідомленні. «Я вчитись піду». Олег повернувся до неї, здивований почуттям. Роберт випнув нижню губу, сховавши усмішку. Кивнув запитально. «Куди?» «На факультет культури і мистецтв». Витиснула з себе, ніби як непристойність собі дозволила. «На акторське відділення». Роберт почухав ніс, Олег заклав руку за руку на грудях.
суцільний мім-театр. Кароліну ця картина змусила усміхнутись. Я вже про все дізналась. Знаю, які тести складати. З літератури та мови, з історії України. Нічого особливого. Усе запам'ятаю, усе вивчу. Там головне творчий конкурс. У другому турі етюд з уявними предметами. Я що, етюд не покажу? Ну, озвався нарешті брат, з уявними предметами це, безумовно, твоє. Олег мовчав. Дивіться, Кароліна підвелась. На телебачення мене дивом взяли. Це скоріше виняток. Просто підійшла їм за фактурою. Вік, голос, все таке. Я їм пасую саме на книжкову хвилинку, а на більше наразі нема чого розраховувати. На ведучу ранкової програми не кличуть, кажуть, підрости спочатку, вивчись. Але тримають у книжковій хвилинці. Там, мовляв, я на своєму місці. Щоранку працюєш? Так. Приходжу, готують мене зовні, читаю редактору уривок, о 8-й ефір і додому. Наразі все. Роберт додав собі кави з кавника. От все одно кава у Львові інакша. Не така, як усюди. Я трохи кориці додаю. Або ванілі дрібку. Мене пані Стася навчила. А ця кава знаєш з чим? Роберт запхав носа в горнятко. Тоді зробив ковток. Знизав плечима. Кароліні було приємно, що він навіть не здогадується. Там часник, розчавлений зубчик часнику. Ось що там є. Добре, що я на сьогодні вже покінчив з ділами, пожартував брат. Роберте, воно ж не чути. А цинамон додаєш? Роберт кивнув у бік вікна. Кароліна простежила за його поглядом. На підвіконні лежала книжка «Цинамонові крамниці», чорно-біле фото та насичено брунатні літери прізвища «Шульц», ім'я Бруно, навспак, немов відбиток у дзеркалі. «Кориця – це ж і є цинамон», – задоволено виправила сестра. «Правда?» – посунув бік горнятко. «Щось я у цьому житті пропустив». А то, тішиться сестра, і Шульця, мабуть, не читав. Тепер прочитаю. Це в нас лише Марина все читала. А тепер он і ти не відстаєш. Та мушу ж тепер. Мені на тиждень дають кілька книжок, і якщо якась мені подобається, прочитаю всю. Маєш записи своїх читань? Відеозаписи маєш? Олеже озирнулась. «Де та флешка? Я маю кілька перших записів». Посунули до себе столик з ноутбуком, завмерли біля монітора. Роберт передбачав, що за сестру не буде соромно, але не сподівався, що аж настільки сподобається йому, як Кароліна тримається перед камерою. Вона, безумовно, має талант. Це було очевидно, як її молодість. Вона не відпускала від себе увагу протягом тих хвилини-двох, поки читала уривок з книжки, і виглядала вона відповідно. Нічого зайвого, навіть чорна трикотажна сукня була та сама в усіх випусках, однак з різними додатками. Мережевий комірець, легкий шалик, скромна прикраса. Може, і буде в тому всьому сенсу. Зробив висновок Роберт. У цій сфері або бути не таким, як усі, або навіть не пхатися. Звідки я знаю, якою я буду? Я лише хочу сказати, що варто добре подумати, перш ніж пов'язувати своє майбутнє з театром чи кіно. Воно все ледь жевріє. Сьогодні, вставляє Кароліна, сьогодні чи завтра не має значення. Це великий ризик тут або ставити собі планку так високо, щоб аж самого
страхи брали, або бавитись у творчість, маючи чоловіка, який забезпечуватиме сім'ю, щоб не бігати згодом по новорічних йолках. «Знаєш, – сказала Кароліна, – поки я закінчу університет, наше кіно оговтається. І театр піде вгору. Він, до речі, і не помирав. Хочеш, поведу тебе на деякі вистави. Сам зрозумієш. А як вони живуть, ці зірки театру? – запитай в них. І чи багато глядачів ходять на ті вистави? Виявляю, що означає поставити сьогодні виставу. Було б бажання, і тоді можна вийти на площу, постелити килимок, виставити крісло, вилізти на нього і зіграти виставу. Роберт лише руками розвів. Роберте, це моє. А заробляти, як на те пішло, можна і на телебаченні, і в няньках. Якщо вже вирішуєш, що це твоє, то і заробляти ти маєш тим самим. Де твоє діло, там і засоби до існування, а не так, що це заради грошей, а це задля задоволення. Що любиш робити, на тому і заробляй. Замислився. Але найголовніше інше. Ти думаєш, артистка може бути... Можна і на малі гроші жити. Можна, звичайно. Але тоді не беруть на себе відповідальність за інших. Ось і підтвердження тій підозрі, що виникла біля вхідних дверей. Помітне пожвавлення нібито без причини. Усі ці колючі інтонації та відчутні шпильки видавали приховане протистояння. Вони продовжували розмову, яка почалася не тут, і не зараз. Тепер Кароліна почувала себе третьою зайвою. «Без грошей ти не хлоп, так?» Олег криво усміхнувся. «Без діла не хлоп. А це може бути і не бізнес, це може бути захоплення, яке в матеріальному вимірі зиску не дає. Он ваш сусід Сашуня, так? Той фотографує направо і наліво. Для нього це чисте задоволення. Він на тих фото поведений. Так ти казала? І це його Сашуні діло. Хоча він і взуття непогано ремонтує». Роберт ковтнув вже холодної кави, перехиливши горнятко. «Чоловік без діла – неприродне явище», – зняв серветкою фуса з кінчика язика. «Якщо діла нема, забухаєш, або в депресії втопишся, або якихось дурниць наробиш. А на малі гроші тут ти маєш рацію, жити можна. Я це проходив, знаю». Роберт підвівся, тоді згадав про щось, витягнув зі своєї теки два дитячі малюнки. На одному серед хвиль плавали кумедні пташки, схожі на курей. «Качки на Дніпрі» було виведено нерівними літерами. «Кристаліний подарунок». На другому аркуші зірчасті каляки-маляки від Амалії. У куточку назва «Сніжинки», почерк Марини. Я, Кароліна, скучила за дівчатами. З якою б радістю пішла зараз гуляти з ними по набережні. «А Дніпро замерз?» – запитала. Тільки й видно рибалок над лунками. Але біля берега, бо далі вже темна вода. Весна наближається. Кароліно, тут така пропозиція. Ти завтра вранці працюєш? Завтра?
вихідний. Може, до мами проїдемось на пару годин? А тоді закину тебе до Львова і на Київ. Як ти на це?» «Я за», – погодилась Кароліна. «І я за», – сказав Олег. «О 7-й підйом». Брат і сестрою перезирнулись. Цього від Олега ніхто не чекав. «То що ж, о 7-й, так о 7-й?» Навіть на братовій машині до засипаної снігом висічі їхали майже вдвічі довше, аніж сподівались. Побачились коротко і безладно. Збираючи з машини пакети з харчами, забули в багажнику цукерки. Їх лише у Києві Роберт знайшов. Мама розхвилювалась, що нема чим пригостити, заходилася смажити млинці, поставила на стіл варення з лісових суниць. Батько шукав келишки вже зранку на підпитку, метушився та верз дурниці. Поки Олег ходив до дядька Степана, мама розповіла новини, головною з яких, на її думку, була така. Уся висіч дивиться щоранку Кароліну в телевізорі. Зворотний шлях здолали швидше, сніг підтанув, дороги попустило. Гукало його щосили, а він не чув. Не бачив, що його машина здає назад, повільно скочується до яру. Він сидів за кермом нерухомо, замислився, чи спав, не відчуваючи, що небезпека вже дихає йому в потилицю. Під колеса летіли гілки, каміння, грудки твердої землі. Ніщо не допомагало. Кароліна ковзала на глиняній вологій слизоті, безсила й налякана. Ледь встигла відскочити вбік із криком «Роберте!» За склом пропливло обличчя Олега, розгублене й бліде. За кермом був Олег. Жах накрив Кароліну, скував горло, забив дихання. Вона вхопилася за ковдру і почала дихання Олега. Це був сон, серце гупало в скронях, воно її збудило. Не хотіла туди повертатись. Перечікувала, аби нічне видіння розтануло в передранковій тиші, щоб, заснувши, не опинитися там, звідки щойно вискочила. А розплющила очі з думкою «проспала». Ні, не проспала. Сьогодні не треба на телебачення. А краще б їхати на роботу, виглядати у вікні телевізійної газелі. Верхні поверхи будинків найцікавіші в місті. Мабуть, депресія, в існування якої так важко вірилось, що кілька місяців тому виглядає саме так. Коли лежиш, прокинувшись, і не хочеш вставати, так би напнуло подушку на голову, і щоб ніхто не рухав, не озивався до тебе. Ранки це не вона. Вона втратила найбільшу радість – бути собою. «Вставай», – сказала вона собі, – «вставай! Через силу вставай!» Глянула за вікно. Ранок горнувся до шиби сірою памороззю. Пролунав телефонний дзвінок у передпокої. Голосніше, аніж зазвичай, заговорила по телефону пані Стася. Її голос радісно бринів за дверима. «Сашуню!» – гукнула вона. «Фіра дзвонить! Біжи скоріше!» І сміх, і знову сміх. І піднесений голос Сашуні.
Дякую, дякую, сонце. Ах ти ж, йолки, і щось невиразне. А згодом, Генику, давай сюди, усе цікаве проспиш. Олег ворухнувся, натягнув ковдру на голову. Кароліна навпаки відкинула край, сіла на ліжку, прислухаючись. Вона намагалася розчути окремі слова. Їй видавалось важливим підключитись до джерела веселощів, яке цього ранку було лише за кілька метрів від їхньої безрадісної кімнати. Що так тішить сусідів? Від чого вони так радіють? Спустилася 9 сходинками, тримаючись гладенького поруча. Ще не так давно один лиш погляд, один доторк до дерева, долоною чи ступнею, дарували їй задоволення від зручної красивої речі на щодень. А тепер вона відчувала холод під ногами і думала, яка це дурість вгатити все, що мали, у дерев'яну розкіш, зведену в кімнаті, яка їм не належить. Бідні безумці! Як давно вже збагнула Кароліна взаєморозуміння мешканців цієї оселі, трималося на різночасі відвідин ванної кімнати. Кароліні вдавалось оклинюватись між ранніми пташками, пані Стасою, та прокидалася о 6-й, та Сашунею. Він намагався встигнути до відкриття своєї крихітної майстерні, ще вийти на фотополювання у ранковому навскісному світлі. Але цього разу стався збій у графіку. У Каролінин час ванна була зайнята. Крізь вузьку смужку під зачиненими дверима пробивалося світло. Кароліна вийшла на кухню і вислухала натхненну розповідь пані Стасі про Фіру, яка ходить на базар у Східний Єрусалим і торгується там так само завзято, як у Львові на привокзальному ринку. А те, що в Ізраїлі сила селена наших, то хто по цьому сумнівався? А от те, що Фіра пам'ятає, що сьогодні Сашунин день народження, то це приємний сюрприз. «Ти з ванної?» – привіталась Кароліна з Геником. Це і так було видно по його вологому волосю і близько очей. Він завжди зранку приймав крижаний душ. Актор казав, має ставитись до свого тіла як до інструмента і тримати його в постійній готовності до нових випробувань. Шлагбаум відкритий. Молодеча енергія Геника била через край. Здавалося, він зараз зробить стійку на руках і пройдеться так по кухні. «Сьогодні о 5-й, нагадую». Кароліна підвелась і вийшла з кухні. «Чуєш, Кароліна?» – навздогін гукнув до неї Генек. «О 5-й збираємось». Одна з найкращих звичок Генека полягала в тому, що він завжди мив після себе ванну, на відміну від Сашуні, якому раз у раз терпляче нагадувала пані Стася, хто у ванні був останній? Ах ти ж, йовки, кожного разу підхоплювався Сашуня і біг наводити за собою лад у місцях спільного користування. Кароліна змила з себе піну, а тоді закрутила кран з гарячою водою і пустила холодну. Крижаний душ вдарив по спині батогом, а вихопилось у неї. Немов хтось узяв за плечі і струсунув щосили, сама собі влаштувала крижані тортури, спрямовуючи воду на плечі, на груди, на спину, відчуваючи садомазохічне задоволення від цих катувань, і коли нарешті вимкнула воду, то з подивом виявила, що їй не холодно. Червона шкіра пащила зсередини, хоча на дотик була як лід. А з дзеркала дивилась колишня Кароліна, та Кароліна з блискучими очима, яка усміхалась не через щось, а просто так. З надміром енергії треба було щось робити,
заходилася прибирати. Звідки й сила взялась? Відтерла до блиску всі кутки у ванні, повикидала порожні пляшки з-під шампунів та всі обмилки. Вичистила передпокій, зробила лад поміж взуттям і перейшла до кімнати, аніскільки не втомившись. Це завзяте порядкування впливало на її настрій та самопочуття не згірше за холодний душ. Робота горіла в руках. Олег глянув на неї з пересторогою, забрався зі своїм ноутбуком в один кут. Поїхали. Русалка грала дуже старанно, не було її у чому дорікнути, бо краще вона не зіграє ніколи. Кароліна розуміла це, і їй здавалося, що це розуміє її космос, хоч його не проникне обличчя, не давало можливості побачити, що він відчуває. Космос зробив все, що від нього залежало. Він намагався врятувати свій театр ціною прийнятого обміну. Спонсор надає театру необхідної підтримки, а його красуня-донька грає в одній з вистав головну роль. П'єсу було обрано таку, як треба. Сучасну, з динамічним сюжетом, з трагічними та комічними моментами. Артисти завзяті і амбітні, режисер-майстер, показ вистави, думали всі, відбудеться у доволі вузькому колі. На корпоративі спонсора, скажімо, або в якомусь з університетів для студентів. Але багатий татусі заплатив за оренду театру, за афіші по всьому місту, за рекламу. Розповсюдження запрошень доручили тямущому топ-менеджеру фірми. Поставили завдання – зал має бути повний, щоб жодного порожнього місця. Тепер головне, щоб русалка не підвела, а оточення зіграє короля, тобто королеву. Партнери по сцені витягнуть усе. Так воно і сталося. Особливо сподобалась Кароліні гра дівчини-подруги головної героїні. І Генек перевершив себе, він грав, в принципі, самого себе, і який це хлопець був симпатичний на сцені. Кароліні було складно оцінити свою роботу, але вона відчувала бульбашки шампанського в крові. Той внутрішній стан, коли ти ніби трохи випила, тебе несе і все тобі вдається. Слова щирі і жести правдиві, інтонація точна, і шлейф залишається, коли ти йдеш. На диво, після генеральної репетиції космос нікого не сварив. Дав кілька порад, зупинився на кількох моментах і відправив усіх відпочивати, відсипатися перед прем'єрою. Коли прощались, Кароліна зауважила на собі його вивчаючий погляд і тоді зрозуміла, що грала вона непогано. А ввечері на кухні зробили Сашуні подарунок на день народження, показали уривок з вистави. Генек грав за себе, Кароліна за головну героїню. «Класно», – сказав Сашуня. «І ось тобі запрошення на повну версію». Генек витяг з кишені три квитки. «Тобі, Олегові і...» «Я подумав, може ми тебе знесемо по сходах?» Подивився на тітку. Пані Стася обхопила голову племінника, притулила до себе. «Моє ти хороше! А потім як? Захочете відзначити подію,
поговорити. Я вас тільки зв'язуватиму? Ні, справжні жінки нікого своєю присутністю не обтяжують. То я вам відео познімаю, знайшовся Сашуня. Моєю фотокамерою чудове відео можна зняти, а ввечері покажу вам епізоди, де гратимуть Генек та Кароліна. «Ти підеш?» – запитала Кароліна Олега, вилучивши момент. «Піду», – запевнив він. До вистави залишалось години три, коли у двері подзвонили. На порозі стояла повна жінка в червоному пальті та червоному капелюсі. «Мантелепа», – здогадалася Кароліна, сихівська товаришка пані Стасі. «Пані Стасю, до вас!» Тепер пані Стася не відчуватиме себе самотньою, поки всі будуть у театрі. Однак почула вибухи несамовитого реготу з її кімнати і подумала, що невідомо, де цього вечора буде цікавіше. На прем'єру зібрався повний зал. У фойє працювало телебачення, розпитували відомих львів'ян, за що вони люблять театр і коли в театрі востаннє були. Русалка зіграла навіть краще, аніж варто було чекати від неї. Публіка гукала «Браво!», і двоє спритних хлопців винесли на сцену кошик з квітами, величезний кошик із зимовими трояндами. Олега серед тих, хто спішив за лаштунки, не було. Вітали без нього. Він пішов одразу після закінчення. Кароліна повернулась, коли він вже спав. Наступного після прем'єру ранку на Космоса чекав сюрприз. Він приїхав на ранковий ефір разом з виконавицею головної ролі, а зустрів у фойє Кароліну. «А ти чого тут?» – здивувався. «А я тут працюю, зараз буду в ефірі. Дивіться на моніторі», – і показала на екран. Згодом вони помінялись місцями. Тепер вже Кароліна спостерігала у фойє за тим, що робиться у студії, що говорять гості програми. Космос тримався невимушено. Виконавиця головної ролі виглядала. Як міг таке питати, звичайно, є. Тоді він запрошує її на каву. Вони спустилися спадистою вуличкою до тої кав'ярні, де Кароліна була з Павлом. Дорогою Космос розпитував, як давно Кароліна читає ті уривки і хто їх для неї готує, бо для нього це сюрприз. Він не дивиться місцеве телебачення. Та й центральна зрідка. Книжкову хвилинку він бачив вперше. Не сказав, але вона відчула. Йому сподобалось, як вона читала. «Кароліна Кужвій». Космос вимовив так, ніби оголошував зі сцени. Для сцени ім'я. Вони були самі в кав'ярні. Різдвяник на підвіконні погубив майже всі свої червоні пелюстки. Біля шинкваса була інша дівчина, сонна і байдужа. «Я думаю, Кароліно, тебе варто спробувати в одній ролі, у якій ти зможеш показати свої приховані можливості. Та роль ніби для тебе написана». Серце Кароліни впало і підстрибнуло. Вона мовчки сковтнула слину. «Я дам тобі почитати цю п'єсу. «Купальниця» називається. Автор наш Генек». «Та ну!»
Кажу, Генік. Сам не повірив. Не відаємо, на що кожен з нас здатен. П'єса така, знаєш, багатошаровата, багатозначна, хоча на перший погляд доволі проста. Але кожна людина, яка побачить виставу за цією п'єсою, говоритиме про неї різні речі, як ніби кожна побачила іншу виставу. Розумієш? Кароліна лише головою хитнула. Знаєш, що таке купальниця? Квітку таку знаєш? Знаю, сказала Кароліна. У нас у Висічі квітне в логовинах на початку літа. І яка вона? Красива. Усі квіти красиві. Ну, яка? Така на прямому стеблі, усі полістки в кульку зібрані, до середини не пускають. Ніби маленька жовта троянда, тільки з лугу, мандаринами пахне. І полістки позолотою вкриті. Таке враження. Раз побачите, а тоді вже не сплутайте ні з чим. Ноутбук вимкнений, телевізор теж. На столику відкрита оксамитова коробочка. У ній маленький срібний перстеник. З квіткою, полістками докупи. Той, про який мріяла минулої осені. Кароліна нічого не відчуває. Тепер лише дивиться на прикраси. Для чого вона тут? Вона так хотіла, щоб Олег подарував їй цей перстеник. І от дочекалась, а радості нема, і квітка залишається у коробці. Олег просить, щоб вона сіла поруч, у нього багатозначний погляд, небо наближається урочиста хвилина, променисті очі, давно вони такими не були, зараз каже щось таке, від чого вона вже зіщулюється, бо все, що вона хотіла почути, колись перегоріло. Все тепер надто пізно. Я їду у Висіч, каже він. Вона з подивом зводить на нього очі. Не на день, не на два, далі веде він. Щонайменше до наступної осені. Бджола, відчуваючи свій близький кінець, підсміюється, залишає свій вулик. Але, може, мій вулик там, може, він мене прийме. Очі сміються. Вільних квартир там вибирай, яку хочеш, і робота чекає. Степан бере до себе на пасіку помічником. На сезон бере, а далі буде видно. Оплата помісячна, плюс згодом премія від чистого прибутку всієї пасіки. Сезон це як? Запитає Кароліна, ну, саме це питання її хвилює найбільше. Олег береться пояснювати. Від початку весняних робіт на пасіці і до осені, коли бджолині сім'ї будуть зібрані в зиму. Тобто від березня до жовтня-листопада. Він буде добрим помічником, бо тепер пам'ятає, як дідові допомагав. Та й Висіч йому нагадує дідів хутір на Волині. І це та робота, яка йому цікава. Справді цікава. Але ж ти юрист, нагадує Кароліна, з вищою освітою. От саме, Олег пальцем показує кудись вгору. Спробую змінити ситуацію з передачею землі сільській раді. Міністерство мовчить і нема кому з тими паперами розібратися. Вони там з цим ділом зайшли в безвихідь. Там є що робити юристу. Я бачив документи, є там одна зачіпка. Він усміхається. Листи писали, бідаки не знали, що робити, а я знаю. Олега було не пізнати. Енергійно походжав кімнатою. Наспівав мелодію з мобілки Кароліни.